партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». 29 вересня 1650 року англієць Генрі Робінсон відкрив перше у світі шлюбне агентство. Того ж дня у Сполучених Штатах Америки випробовували перший телефонний автовідповідач. Сьогодні це звичні речі, аж якою буде погода 29 вересня, дізнаємось за мить. Привіт, мене звати Павлик, я прочитаю вам прогноз погоди на 29 вересня. По області буде хмарно та без опадів. Туман, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла. На поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки від 0 до 3 градусів морозу. В день 18-13 градусів тепла. Привіт, мене звати Діма. Я зараз зачитаю прогноз погоди. По місту буде хмарно та без опадів. Вітер північно-західний, 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів тепла. На поверхні ґрунту заморозки день 9-11 градусів тепла. Такою буде погода 29 вересня. Крім того, синоптики попереджають про перші заморозки не тільки на поверхні ґрунту, а й місцями у повітрі до 3 градусів морозу. Я ж з вами прощаюсь. Зустрінемось на телеканалі ТВ4. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.